C'était un village bucolique où les habitants de Kiev venaient passer le week-end dans leur datcha. Les combats ont cessé 3 jours plus tôt, des combats acharnés entre Russes et Ukrainiens qui laissent le village de Lukianivka dévasté et vidé de ses habitants. Nazari et sa brigade de l'armée ukrainienne viennent d'arriver sur place après 1 mois d'occupation russe, visage consterné. Вони не пожаліли жителів, ні дітей, ні старих, нікого, ні будівлі. Тут жила якась сім'я, тут гарно вони собі, як кажуть, проживали, те все планували, ну і таке інше. А те, що зробили ворожа зброя, танки, люди, їхні воїни, руїни. Nazari est aumônier dans l'armée. Nous lui proposons donc d'aller jusqu'à l'église du village, qu'il n'a pas encore vue. L'église n'a pas survécu au duel des canons russes et ukrainiens. Pour l'aumônier, c'est forcément les Russes qui ont tiré. От війни наслідком цього, чи це є житловий будинок, чи це, вибачте, туалет, чи це є храм, для них однаково. L'église datait du 19e siècle, І так вона гарно une construction de bois вигляд її qui гарний. avait résisté jusque-là. А храм, невмісно, дуже гарний. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби. Au moment où nous filmons, Vitaly et Mikola reviennent dans leur village. Ils avaient fui quelques jours auparavant, quand la grande bataille a commencé. Aujourd'hui, ils en découvrent les stigmates, comme ces 3 tanks russes démolis par l'armée ukrainienne. Mikola est admiratif, il était lui-même tankiste du temps de l'URSS, du temps où Ukrainiens et Russes étaient frères. Под башню сюди, снарядом. І башня летить на висоту 30 метрів. Avant de fuir l'assaut final, Vitaly et Mikola avaient tenu bon pendant 1 mois d'occupation russe, restant chez eux malgré la présence de l'envahisseur. Їжу сюди підвозили до нас, все. А По сиділи дорогах не розрішали ходити. Дома сиділи, все. Сюди не розрішали сюди ходити, все не то. Тому що могли. Все, У погреб. мене російські солдати стояли Ховалися в рядом. погребах при бомбах. А ті туди стріляють, а ти сюди стріляють. Місяць шурували. Одні туди, другі туди. Mikola nous emmène chez lui, à 2 pas, pour voir ce qu'il reste de sa maison. Mais sur le chemin, un soldat ukrainien menace de tirer si on avance davantage. Чекайте. Il dit qu'il s'arrête. Чекайте. Stop! Yann, stop! Wow. Stop! On ne peut pas aller plus У loin. вас не позбралися розтяжки, там міни. Parce que là c'est encore miné et Об'ясніть, що там розтяжки, там міни. il y a encore des mines qui sont actives. Дом даю все, що там. Les mines semblent être un prétexte, car Mikola, lui, aura le droit d'avancer. Un prétexte pour nous empêcher de montrer que sa maison a été transformée en camp retranché de l'armée ukrainienne. En ressortant, nous tombons à nouveau sur Vitaly, qui constate l'ampleur des destructions dans son village. Ici, chez son neveu, les dégâts sont particuliers. On peut suivre la trajectoire du tank qui a littéralement traversé les maisons. Avoir votre village occupé pendant 1 mois par les Russes, ça faisait quoi? Чого? Ну, от бачиш, все на. На букву Х. Повезло, кажу. Plus de chances que vos voisins d'en face, en tout cas. Які питання?
питання. Що далі? Кому як? Sa maison à lui n'a eu que quelques vitres cassées. Il nous montre sa cachette, Не сюди. là où il se terrait pendant que ça tirait. Отак. Сюди. Ну, поки не закінчилося. Або ж виживу, або все. Или сюди, или туди. Или тут, или не туди. Misha, lui, n'est jamais parti. Ce monsieur de 82 ans habite la zone au cœur des combats et il s'est retrouvé seul civil à y rester. Дом же нельзя ломать, это самое. Я гостил бы березовым соком, так ребятам раздал. Misha ne se voyait pas aller ailleurs, même pendant l'occupation russe. Ну, мобильки забирали. Ну, щоб не... Разні ж мобілки зараз, розумієте. У мене проста, є же, що фотографувати і все. Ну, Ce qui fait mal à Misha, ce n'est pas tant les destructions, mais c'est que son copain Shilko a été tué. чоловіка вбили 24-го. Русські. Ну, вбили чи непонятно, бо що я не так... Un soldat nous interrompt, Там пішли, так що зворачуйте. la zone ne serait plus sûre. Il y a les tanks qui arrivent, il faut qu'on parte. Il nous ordonne de partir, un tank russe serait encore à portée de tir. Il y a le char qui va tirer ici. Vite. Il aurait pointé son canon sur le village. On entend encore au loin le bruit des combats par intermittence, mais le tank ne tirera pas. En fin de journée, nous partons pour le cimetière avec Misha. C'est à l'opposé dans le village, et les combats l'ont empêché de se recueillir sur la tombe de son ami, mort 5 jours plus tôt. Lorsqu'il finit par la trouver, ce n'est pas que la tristesse qui l'envahit. А чого ж і не злиться? Тільки весь час. Скільки ой. Et sa colère va trouver sur qui s'abattre. Після армії таке. Ina, une voisine qui venait nous parler et dont la famille vit en Russie. Вивернули могилу. Спальню Оце повністю гради пройшли. ваші москалки, ви ж хотіли? Ви хоч не говоріть, я вже з рідними всіма не общаюся, бо вони в Росії всі. Я взагалі з ними не общаюся. Всі мої двоєрідні сестри, Челябинськ, Верхня Салда, Новий Ренгой, всі мої племянники, всі там, ми теж з ними не общаємося. Вони просто не розуміють, що тут таке в нас. Вони говорять, це у вас в Україні війна, цих градів. Ce qu'Ina voulait nous dire, c'est que même le cimetière a souffert des combats. Оце що зробили? Дивіться, вивернули мертве все. Це було ночі. Це було ночі 24 на 25. Оце гради тут. Le lendemain matin, Ina a séché ses larmes et enfourché sa bicyclette pour aller faire le tour du village libéré. Бомбило, а зараз ми вже ж Ina retrouve ses voisines. Я ж не буду ждати год, поки. Elles ne s'étaient pas revues depuis le déluge de missiles. Chacune veut raconter son histoire. Коли гради летіли, ми валі Києва, я сиділа на дивані. А я в бабу. То не смерть. Так чого, да, нам жити. А я Бога молилася, вірила в Бога. Чого ж впали, отакої рачки вилізли з хати, тільки з хати вилазимо, гради знов. Тільки після якого весті. Звісно, ти що, в мене шкаф розвалило. Plus haut dans la rue, une nouvelle brigade patrouille pour s'assurer que les Russes ne tentent pas de reprendre le village. Les militaires craignent une contre-attaque, mais aussi que les Russes n'aient laissé des engins piégés derrière eux. Pour le chef de la brigade, l'occupation russe laissera des traces indélébiles. І надалі, я думаю, що не дуже я впевнений в цьому, що ми ніколи не будемо одним народом. Я думаю, що на багато поколінь наперед ми будемо просто ворогами. La brigade se réunit autour de l'épicerie du village, vide depuis le début de la guerre. L'humeur est plutôt bonne. La reprise de Lukianivka est une belle victoire sur les Russes, un point stratégique sur la route de Kiev. Le maire du village nous rejoint et nous raconte comment il a dû prendre sur lui pour parler à l'ennemi.
але йдуть воювати. Ну, вони як зайшли в село, то була перша їхня мова, вони прийшли сюди, до сільської ради і до магазину, сказали, що хто старший в селі, нам треба зустрітись і порозмовляти. Розмова була тільки одне. Як ви будете доставляти їжу на той край, де, каже, ми окупували. Але вони дали потім цей виїхати. Калідор, люди повиїжджали багато. Qu'est-ce que ça faisait pour le maire de la ville de voir sa ville, son village occupé par les Russes? Хорошого нічого сказати не можу. Я переживав за людей своїх. Щоб всі були живі і здорові. Все, я говорити прийшла. Ina continue son tour du quartier et ne va pas le regretter. Le pays se mobilise pour aider les communes touchées par les combats. Так. Ви підходите і берете. Ну, Хто да, воюють від в голови окопі, хто я від того займається зриву такої болі, волонтерськими. що получила я. хліб, Дуже дякую. світла нема, газу нема, нічого. Беріть. Ні, газ, слава Богу, у нас є. Мої тасічки, мої маленькі, мої кітки, мої Ses petits-enfants sont venus attendre Ina. моя кітюлечка. La dernière fois que ces deux-là se sont vus, elles étaient cachées dans la cuisine Добрий день. pendant qu'un missile traversait le salon. Приїхали мої дітки додому. Lisa, 8 ans, et sa grand-mère ont filé se réfugier à la cave. Вона виривається обратно в хату. Це ж ми закрили просто, зараз зайдемо в хату. Да. Сюди її викопали, вона тут була застряла. Да. Бо вони летіли тільки облиски сразу. Бабах! Облиски. Це було, далеко, було, а наче близько тут. Pour ces enfants, la menace de la guerre paraît déjà presque loin, malgré les détonations, Говоріть додому. malgré les combats qui continuent à quelques kilomètres.